Добрий вечір, дорогі друзі. У нас сьогодні в гостях Андрій Юсов, це спікер Головного управління розвідки України. Пане Андрію, я вас вітаю. Вітаю вас. Пане Андрію, ну що, я хотіла би сьогодні обговорити з вами те, що відбувалося у 2023 році, найголовніші події, щоб ви виділили і заакцентували на них, і поговорити про те, на що нам очікувати у новому 2024 році. І ось хотіла би почати з гарного, з приємного. А саме з того, от на вашу думку, найуспішніші операції нашого ГУРу у 2023 році, от якщо зробити такий міні-рейтинг, давайте їх перелічимо. Із тих, про які ми можемо говорити, тому що не всі операції, і в тому числі успішні, наразі підлягають розкриттю. Але із тих, що були публічними, безумовно, можна і потрібно відмітити операції, які пов'язані з Чорним морем. Україна значно посунула і зменшила можливості впливу держави-агресора акваторії Чорного моря. І, звичайно, тут і застосування морських дронів Головним управлінням розвідки, як і іншими складовими безпеки і оборони, і операції з повернення контролю над вишками Бойка, чисельні рейди спецпризначенців ГУРМО в окупований Крим, безумовно, знищення і ураження сили засобів в противника в окупованому Криму, на тимчасово окупованих територіях інших. Ну, а також, власне, те, що відбувалось на території держави-агресора, той гуркіт і бавовна, яка там траплялась, ми не коментуємо, але те, що відбувалось, було, звичайно, приємно і часто результативним. Безумовно, операції «Синиця», коли пілот гелікоптера, власне, разом з бортом, сучасним бортом і обладнанням, і вантажем, який на ньому був, перейшов на бік України, це вагомий результат. Операція «Бариня», коли офіцер армії держави-агресора перейшов сам, але перед тим сприяв переведенню цілої низки російських військовослужбових, здачі їх, добровільної здачі в український полон. Власне, активна діяльність державного проєкту «Хочу жити» в рамках роботи координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. Безумовно, це гарний результат, і який допоміг і збільшити кількість російських військовополонених в українському полоні, ті, які здались добровільно. І, власне, певним чином, так чи інакше, вплинув на настрої всередині держави-агресора. Це успішна і складна операція з евакуації громадян України в секторі Газа останнім часом, спільно із Міністерством закордонних справ, звичайно, і Офісом Президента. Це активні дії українських оборонців в тилу ворога на окупованих територіях спільно із місцевим рухом опору. І, ну, напевно, це ті ключові, які можна і варто виділити. А от найяскравіші ліквідації ворогів, про які можна казати, що от можна тут перелічити? Ми поки що не будемо відштовхуватись від конкретних прізвищ, коли мова йде про ті випадки, коли державні зрадники, колаборанти і воєнні злочинці, ну, скажімо, з ними щось траплялось на території держави-агресора, то вся інформація, яка була, вона була, ну, неофіційним чином, скажімо. Офіційно ми не підтверджуємо і не спростовуємо, але, як казав і каже Кирило Олексійович Буданов, власне, кожен ворог України і, звичайно, воєнні злочинці, зрадники і колаборанти понесуть справедливе покарання. Ну, ми це бачимо і спостерігаємо, і попередні роки, і, звичайно, 23-й рік тут був достатньо продуктивним. А із таких свіжих випадків, що там зараз відбувається з пропагандистом Красовським, якого отруїли, у нього на квартирі разом з його чоловіком, чи як це сказати, да? Який уже від отруєння загинув. А це той Красовський, нагадаю нашим глядачам, який казав, що кричав, верещав, що треба українських дітей топити
топити, вбивати, поки вони не виросли. Що з ним там відбувається? Ви не в курсі? Можемо констатувати факт. Так, факт отруєння був, як і той факт, що інший труп з конспіративної квартири, який використовував російський пропагандист, було винесено звідти. Власне, поки що деталі розкривати не будемо, але судячи з того, що він досі не з'являвся в відеоформаті, то самопочуття у нього не дуже. Він у реанімації, за вашими даними? Він шпиталізований. Але живий. Підтвердженої інформації про смерть цього пропагандиста і, вочевидь, людини, яка дотична до воєнних злочинів, підтвердженої інформації наразі такої немає. Пане Андрію, скажіть от те, що завжди цікаво, да, глядачам, які про вашу професію, про вашу роботу знають лише з там фільмів про Джеймса Бонда. От я такі питання поставлю, які цікавлять завжди широку аудиторію, а саме от людей, з яких найекзотичніших професій ви залучаєте до роботи, ви робите їх агентами. От можна перелічити? Тут немає обмежень стосовно цього переліку. Тобто і перукарі, і пекарі, і вчителі, студенти, безробітні, і люди різних професій, як публічних, офіційних, так і ті, які в суспільстві вважаються не дуже респектабельними. Все те, що може працювати на захист українського суверенітету і, відповідно, на протидію російської агресії, це все використовується. Тобто там від політиків і дипломатів до проституток, умовно кажучи. Ну, так, звичайно. Угу. Саме так. Скажіть, будь ласка, а на що вербовка йде? Гроші? Якщо гроші, то які? От я не питаю зараз там, розкажіть історію, хоча якщо можете, то розкажіть історію. Але просто от, про які може йти мова гроші. Якщо ідеологія, то яка ідеологія? Без називання там прізвищ, але самі якби приклади. Ну, це як в старому анекдоті, батюшку на хрестинах запитують: батюшка, ви що будете, пиво, горілку чи коньяк? Він каже, ну так, і якщо віскі є, то його теж. Тобто, і ідеологічний компонент, безумовно, і фінансовий, тобто такий корисливий мотив також, особистий мотив різним чином, тобто включно із особистою неприязню. Так, це все використовується. І дуже важливо, щоб це використання і взаємодія була добровільна, тому що коли ми говоримо про інші методи, про шантаж, страх, залякування, ну, це, як правило, неефективно. А коли є ідеологічний компонент, це найкраще. І так, такі випадки є, і люди на території держави-агресора, в тому числі з таких мотивів, коли відверто борються проти режиму внутрішньої окупації, який панує в Росії, режим Путіна, сучасна кремлівська влада, які бачать інше майбутнє для своєї родини, свого краю, свого народу, який може бути в складі новітньої Російської імперії. Так, ці всі мотиви використовуються. І інші, і фінансові також. Тобто це класика, тут за багато десятиліть мало що змінилось в подібних методах, подібній роботі. Скажіть, будь ласка, а от якщо там, от ми зараз з вами пишемо інтерв'ю, а от прямо зараз на території ворога, в Росії, працюють наші агенти? Багато їх? Є вони? А в оточенні Путіна є вони? Треба йому спати солодко? Чи нехай кожної секунди переживає, хто може виявитися тим, хто буде за правду боротися? Ми, звісно, не будемо здавати імена, паролі, явки, але так, є. І з 2014 року їх стало більше, а з 2022 року, з повномасштабного вторгнення, їх стало набагато більше. І цей процес триває. Збільшується людей, кількість людей в різному, різних прошарках, і в тому числі так званому кремлівському естеблішменті, які з міркувань власної безпеки, власного майбутнього, з міркувань іншого бачення і якоїсь незгоди, готові допомагати Україні, в тому числі українській спецслужбам, українській розвідці. Стосовно чи варто спокійно спати російському диктатору чи людям, схожим на нього.
точно не варто, і вони, зрештою, не сплять спокійно і дуже сильно переймаються із зміркувань власної безпеки. Ну і, зрештою, правильно роблять. Хоча хочемо наголосити, що для України найкращим сценарієм є притягнення російського диктатора до відповідальності в міжнародному трибуналі. І з цієї точки зору, так, звичайно, така робота ведеться. Якщо ми можемо сказати от такими порядками цифр, скільки на території ворога наших агентів? Це сотні, це тисячі, це десятки тисяч? Ну, десятки тисяч агентів не може бути, десятки тисяч людей можуть бути задіяні в реалізацію тих чи інших заходів. Але їх багато, ми не будемо називати порядки цифр, повірте, що мова йде про серйозну, комплексну і масштабну роботу. За мной Майдан, за мной Крещатик, главная улица Киева, столицы независимой Украины, которая воюет за свободу с путинской фашистской Россией. Все самые свежие новости Украины и мира, а еще профессионализм, патриотизм и совесть. Телеграм-канал Дмитрий Гордон. Вы еще не с нами? Немедленно подпишитесь и будете знать все. Те, що нещодавно всі обговорювали, це була прослушка кабінету головнокомандувача Валерія Залужного. Хтось казав про те, що ноги, вуха і руки тягнуться до Кремля, що замовлення Путіна, і навіть практично він сам слухав кабінет генерала. Скажіть, будь ласка, чи маєте ви якусь інформацію про це, і чи реально міг ворог установити прослушку в кабінеті? Тут я, на жаль, не зможу додатково прокоментувати, оскільки порушене провадження і працює, зокрема, військова контррозвідка, мова йде про Службу безпеки України. І, звичайно, це розслідування триває, і я переконаний, що його результати повинні бути для нас важливими з точки зору і висновків певних, і подальших дій. Тобто чекаємо на результат розслідування. Скажіть, пане Андрію, як ви собі це бачите? 2024 рік – це буде рік нашого контрнаступу, рік нашої оборони. Не хочу навіть питати, чи рік наступу ворожої Росії, але, тим не менше, як ви думаєте, як би ви це описали? Якщо говорити про бачення розвідки, то розвідка відповідає за дії ворога. Зрозуміло, що і зараз ми спостерігаємо, ворог на окремих ділянках пробує наступати. Десь це носить відволікаючий характер на окремих напрямках, десь справді намагаються, як на Авдіївському, зокрема, напрямку, досягти поставлених цілей. І такі дії ворожі, враховуючи кількість сили засобів, вони можуть продовжуватись і наступного року. Якщо говорити в цілому, наступний рік, звичайно, буде продовженням року боротьби України за відновлення свого суверенітету, за повернення територій і людей, як цивільного населення, яке знаходиться під окупацією ворожою і проти якого фактично продовжується політика геноциду, навмисного стирання ідентичності, масового порушення прав громадянських, культурних, абсолютно різних. І зрештою це життя під репресіями постійно. І для нас принциповим питанням є відновлення українського суверенітету. І ця боротьба буде продовжена. І якщо ми говоримо про фронт, то так, безумовно, і на фронті, і на всіх інших напрямках діяльності. Тобто і дипломатична, і інформаційна, і інші складові, які в комплексі мають забезпечити захист України від російської агресії. І інформаційно, в тому числі, дуже важливо. Ми спостерігаємо різке загострення російських інформаційно-психологічних операцій проти України, власне, з кінця 23-го року, з листопада. І умовно ось та сама операція «Майдан-3», вона вже зараз неприховано використовується як назва з боку російських пропагандистів російських спецслужб.
Тобто, як всередині нашої країни з метою розколоти, демотивувати суспільство, дискредитувати військово-політичне керівництво, зламати волю до опору, так і назовні для того, щоб послабити проукраїнську міжнародну коаліцію і унеможливити або послабити підтримку України як військову, так і економічно в наступному році. Тому так, боротьба триває і буде тривати і на цих напрямках, і в даній ситуації ми бачимо, що низка таких операцій триває і, вочевидь, буде продовжена і наступного року. Традиційно ГУР і Кирило Буданов коментують питання про те, коли ми будемо в Криму, коли ми звільнимо Крим, коли ми будемо в Донбасі. Я хочу у вас зараз спитати, можливо, є корекція планів. 2024 рік стане роком звільнення Криму? Я хотів би зауважити, що, зокрема, Кирило Буданов озвучує, коментує ті чи інші речі саме тоді, саме так, як це потрібно. І з метою вплинути на ворога і забезпечити виконання певних завдань. І так, українські спецпризначенці, українські військові захисники влітку цього року були в українському Криму. І виконали там важливі завдання і диверсійного характеру, і іншого, про які деталі, про які ми будемо розповідати пізніше. Стосовно конкретних дат, коли Україна поверне під контроль ті чи інші території, ну, наразі не будемо їх озвучувати, але зрозуміло, що плани розпрацьовуються різні на різний випадок розвитку подій. Резонансний законопроект про мобілізацію. От скажіть, позиція ГУР. Всі тези в цьому законопроекті ГУР підтримує? Все ж таки у нас є Верховна Рада як законодавчий орган, є відповідний профільний комітет, який пропрацьовує дані законодавчі ініціативи, є певні структури, як Офіс Уповноваженого з прав людини, який моніторить і відстежує на предмет захисту прав людини ті чи інші ініціативи. Я думаю, що українські законодавці якісно, зважено підійдуть обов'язково до ухвалення потрібних рішень. Але те, що продовження мобілізаційних заходів в Україні неминуче, як і продовження, активне продовження рекрутингової кампанії, залучення добровольців до складових безпеки і оборони України, і в тому числі головного управління розвідки, яке активно працює над рекрутингом, тобто саме залученням добровольців, мотивованих людей до спецпідрозділів та в цілому до головного управління розвідки Міністерства оборони України, і така робота буде тривати. Але в цілому ви схвально ставитесь до цього законопроекту? Є профільні представники влади, виконавчої, законодавчої, які приймуть відповідні рішення. Якщо, як зараз, як офіційний представник, не буду говорити власної точки зору, але зрозуміло, що війна триває, а це означає, що нам потрібні добровольці, нам потрібне продовження мобілізаційних заходів, нам треба поновлювати особовий склад, вертати тих людей, які не мали ротації за весь цей період, хтось потребує відновлення, лікування, і, звичайно, Україна продовжує боротьбу, тому всі ці заходи потрібні. Як краще це зробити, як це зробити в найбільш оптимальний спосіб, є відповідні представники влади, які ухвалять потрібні рішення. Днями з'явилася стаття в одному з західних ЗМІ про те, що Путін, коли приїздив лідер Китаю до нього, сказав йому, що він планує вести війну в Україні ще як мінімум 5 років. От за вашою інформацією, чого хоче Путін? Перемовин, як там деякі ЗМІ зараз розганяють, чи перемовин для чого, чи війни він хоче, якої війни, до чого нам готуватися? Ну, чого хоче Путін, це таке філософське питання. Я думаю, що в своїх імперсько-шизофренічних пропагандистських статтях, які він не писав, але, вочевидь, під якими підписувався, він, в принципі, розповів, що він хоче. Повернути час і світ назад до періоду розквіту Російської імперії. Цього вже ніколи не було, не буде. Він хоче знищення української держави, української нації як факту існування. І зрозуміло, що цього вже ніколи не буде. А все інше – це питання не лише бажання якогось підстаркуватого диктатора або його оточення, але і реальності, і реальних спроможностей. В тому числі
держави-агресора. І ми бачимо, що останнім часом різні видання з посиланням на різні джерела, здебільшого мова йде, звичайно, про неофіційні джерела, закриті джерела, повідомляють різну інформацію, часом яка не стикується між собою, іноді напряму протирічить. Ну, це також робота ворога для того, щоб дезорієнтувати, демотивувати. Факт залишається таким. Російське вторгнення триває, є складнощі в російській економіці, вони будуть загострені у 2004 році, особливо у 2005. І це ті фактори, які, зокрема, все більше будуть впливати разом із знищеною великою кількістю особового складу агресора, безумовно, і впливатимуть на громадську думку через родини, і впливатимуть на стан економіки. Тобто на це все, попри всі свої фантазії, агресор має зважати і буде зважати, і робить це вже зараз. Але ви можете підтвердити про 5 років інформацію? Чи у вас інша інформація у ГУРУ? Вони можуть озвучувати різні речі, але ми можемо повторити інформацію про те, що станом на зараз готових планів ведення бойових дій, продовження повномасштабного вторгнення на 25-й рік ворог не має. Зрозуміло, що за результатами цього року може бути скориговані ті чи інші рішення, і, звичайно, Україна це відстежує, і чим більш успішні дії українських сил безпеки і оборони, тим, зрозуміло, краще це коригування буде відбуватись для нас. Друзья, в том числе благодаря интернет-магазину Гордон Шоп, мы уже закупили для фронта около 100 дронов DJI Mavic 3 Fly More Combo, которые уже крушат и громят русских фашистов. Интернет-магазин Гордон Шоп – это все связанное со мной. И мои книжки, и конфеты «Птичье молоко Гордон в шоколаде», и носки, и зефир Гордон, и черный шоколад – и вот такие кружки, и вот такие шарфики «Береги кадык», и даже вот такие подушки. Много чего, что связано со мной. Приходите в Гордон Шоп, покупайте мой мерч и приближайте победу Украины. Пане Андрію, чи є небезпека Путіну від його оточення? Безумовно. Це як і в будь-якій диктатурі, як і в прекрасному класичному творі «Осінь патріарха». Головна небезпека для диктатури, для диктатора виходить від його оточення. І в історії Російської імперії на різних періодах, як би вона називалася, таких випадків вже було чимало. Путін історію в цілому знає погано із свого боку, але із чим закінчували його попередники, він вивчав, це відомо. І дуже боїться розвитку такого сценарію. Скільки було на нього замахів, за вашу інформацію? Замахи були, і були спроби замахів навіть вже після повномасштабного вторгнення, і носили вони характер, знову ж таки, внутрішньоросійський. Ну, а скільки їх там? 2, 3, 10 приблизно? Не готовий зараз коментувати кількість, тому що цей коментар так чи інакше може використаний бути в інтересах Путіна, його оточення, чимось їм допомогти, утримуємось. Зрозуміло, що інформації про результативні замахи у нас наразі немає, як тільки з'явиться, ми будемо раді. На жаль. Так. І ще одна цікава тема – це його двійники. Бо Кирило Буданов, я бачила його коментари, він декілька разів казав про те, що ГУР знає, що двійники такі є. Бо, ну, багато ж, да, інформації, хтось каже є, хтось каже нема, хтось каже конспірологія, але, в принципі, там багато навіть відео там і фото свідчень про те, що, ну, в принципі, як начебто і різні люди. Так от скажіть, будь ласка, за вашу інформацію, чи є? Якщо є, то скільки? І далі хочу спитати, от я ці двійники, а як вони живуть, як їх готують, як їх виховують, вирощують? Є, і ця інформація підтверджена з багатьох джерел, і вже сьогодні не є якоюсь новиною, чи те, що потребує доказу і в світі. Тобто так, технологія двійників використовувалася раніше і використовується зараз, зокрема,
Володимиром Путіним. Ну, або його оточенням, людьми, які впливають на ситуацію в Кремлі. І відомо щонайменше про трьох. Як вони живуть? Вони живуть під постійним наглядом. Це люди, які, звичайно, не належать собі, це не якісь суб'єкти, які, втім, за тих чи інших обставин можуть бути використані для реалізації різних сценаріїв, які розглядають для себе різні вежі Кремля. Тобто, зрозуміло, що доля їх, ну, скажімо так, незавидна. Але так, це постійне навчання, це в тому числі хірургічне втручання для того, щоб відповідати якомусь загальному спільному образу. І, звичайно, постійний тотальний контроль. Пане Андрій, а ну, реально, уявімо собі, як це має виглядати. От, до прикладу, троє двійників. Це вони, і в них як якийсь будинок десь окремо, да? Де вони збираються всі, ну якби їх там кормлять, вони снідають, обідають, у них якісь тренування, там вчать, як говорити, інтонації тренують, у когось там процедури, а вони між собою спілкуються, чи як там, а де їхні родини, є в них родини, ну це ж якби дорослі люди. І чого їх там тримають? Як заручників? Це, чи все ж таки їм мають платити, ну, щоб якась мотивація була і, там, не знаю, всі ці гроші їхнім сім'ям ідуть, які, що, не знають, що думають, що вони там мертві, чи пропали безвісти, чи що? От як це організовано? Всі питання ви поставили дуже слушні, окрім того, що їх не тримають в одному місці, і з міркувань безпеки в тому числі, і розсередження таких об'єктів, скажімо, ну, це додатковий елемент впливу і елемент контролю. І, звичайно, на різний випадок для різних ситуацій використовується той чи інший об'єкт. Зрозуміло, що інформація по ним надзвичайно закрита і до кінця поки що не встановлена, але мова не йде про якісь силові дії, по відношенню, ну, прямі силові дії, але це люди, які собі не належать, це вже факт. Те, що вони не живуть вільним життям, так само. Не знаходяться в одному місці разом, тобто не грають теніс, два Путіна одночасно, чи не п'ють чай, ну, такої картинки ми не побачимо. Так, це дуже закритий режим, який знаходиться під постійним наглядом російських спецслужб. А мотивація яка? Просто гроші платять їм? Ну, це відкрите питання, тому що в даній ситуації, напевно, це особиста думка, не тільки про гроші йде мова. Тут може бути якраз негативна мотивація, тобто і страх, і шантаж, і інші речі. Угу. А скажіть, а коли вони стають непотрібні, ну там, все, відпрацювали своє, що з ними стається потім? Це дуже логічне питання, і я переконаний, що кожен з них неодноразово собі його задавав. Просто якась, що є якась там стоїть м'ясорубка в Кремлі велика, куди просто, ну, що? Ну, питання ліквідації непотрібних людей, громадян в російських спецслужбах, в принципі, налагоджено, тим більше на території самої Російської Федерації. Тобто це не якесь ноу-хау для них. Але зрозуміло, що з кожним місяцем таких питань стає більше, тому що, ну, Путін рано чи пізно піде в той чи інший спосіб. От пропіде, а ці двійники, вони ж можуть становити, в принципі, ти загрозу, бо замінити можуть. Бунт двійників можливий? Самостійно точно ні, але те, що їх можуть використати люди, які володіють інформацією про це, так можуть. Угу. От про здоров'я ще Путіна хочу вас питати, тому що, знову ж таки, Кирило Буданов розказував про інформацію, яка є у ГУР цього приводу. Він казав, що так, за підтвердженою інформацією, у Путіна давня онкологія, достатньо важка. А я хочу ще розказати те, що мені Марія Максакова нещодавно в інтерв'ю розказувала за її джерелами в клініці московській. А вона каже, що багато-багато років тому, саме тому, що от у нього таке там хворобу виявили, він пішов на експериментальне лікування стволовими клітинами, і через це він народжує дітей, тих, які от, ну, і про які ніхто не знає, я не кажу про його там старших дочок, методом ЕКО,
не для того, щоб дітей народжувати, а для того, щоб просто якби, ну, для експериментів медичних, фактично, щоб у нього була його власна пуповинна кров, яка використовується для лікування онкології, для омолоджуючих процедур і так далі, і так далі. А що про це ви знаєте? Ну, наразі це не перевірена інформація, тому ми її не будемо коментувати, але була і така версія також. Угу. А от про одну з найгучніших смертей року хочу поговорити трошки, а саме про ліквідацію терориста Пригожина. Уже і публікації там були, уже і розслідування журналістські нещодавно, там Патрушев називався, і, ну, звичайно, що ми розуміємо, там Путін. А за вашу інформацію, як це відбувалося і хто це таки робив? Для того, щоб говорити аргументовано про найвідомішу смерть року, необхідно мати підтверджений факт цієї смерті. Досі 100% підтвердженої інформації про загибель Пригожина не було надано, не з'явилось, не було знайдено. Це те, що можна констатувати. Тобто ви там якийсь відсоток зберігаєте на те, що він може бути живий? Ну, якщо немає доведеного факту, то далі треба думати над різними іншими варіантами або встановленим цього факту. Поки що, от, власне, цей факт остаточно не встановлено. Навіщо Навального перевели до найсуворішої, найвіддаленішої тюрми? Ну, кінцевий мотив, він може бути різний. Тут в голову до людини, яка приймає подібні рішення, там остаточно важко залізти, але так, і публічна порка, і так, і страх, підготовка можливих торгів в майбутньому, тому що для частини вільного цивілізованого світу Навальний представляє, його доля представляє інтерес, а це означає, що про це можна буде з кимось говорити в майбутньому. Ну і все ж таки страх всього. Російська диктатура показує зараз із історією відмов балотування, реєстрацію кандидатів в президенти абсолютно там безобідних людей з регіонів, блогерів, там журналістів. Тобто вони буквально бояться всіх. Це означає, що жодного натяку на навіть імітацію іншої думки під час цієї кампанії, напевно, росіяни не побачать. Якщо вже лідер ЛДПР мало того, що засинає під час своїх партійних засідань, наприклад, але й говорить про те, що його метою не є перемога Путіна на виборах, ну, це такі достатньо вже зовсім смішні, навіть не імітаційні вибори, тому що все ж таки навіть імітація, вона повинна передбачати якісь схожість на процеси. Це означає тотальний страх будь-чого. Тобто є розуміння, що невдоволення на Росії зростає. І це невдоволення може вилитись в підтримку будь-якої іншої альтернативи, реальної, бодай схожу на реальну, окрім, власне, представників діючого режиму. Тому, так, тотальний страх, і ми прояви цього бачимо на прикладі різних людей і їхньої долі. Лукашенко заявив днями, що Білорусь уже отримала всю обіцяну Росію ядерну зброю. Скажіть, будь ласка, пане Андрію, а в Криму ядерна зброя є російська? І якщо є, то де, як багато? Ні, такої інформації поки що нової у нас не було. Якщо говорити про Лукашенка, це так само вже продовження цих попередніх історій. І як і оцінка України з цієї точки зору не змінилась. Мова йде про продовження такої геополітичної інформаційної кампанії, тиску насамперед проти Європейського Союзу і НАТО. Тут чогось нового коментувати і сказати немає чого. По Криму, якщо будуть нові дані, які можна буде оприлюднити і коментувати, ми обов'язково це зробимо. Мені дуже сподобався ваш коментар, коли росіяни, це, я так розумію, вже вдруге заарештували Кирила Буданова в Росії, ви сказали, кожен порядний українець повинен мати якесь провадження в Росії. Ну, підтверджую, тому що, наприклад, у нас у Дмитра Гордона і арешти, міжнародний розшук, саме і списки терористів-екстремістів, і що там ще, взяття під стражу, іноагент перший був і так далі, тобто весь букет. І все більше стає людей, які там отримують такі медалі. Скажіть, будь ласка, пане Андрію, а от якщо в інший бік ситуацію розвертати,
От у Путіна за цей період з'явилася також, ну, в Гаазі, не в диктаторській Росії, а в Гаазі, да, ордер на арешт, причому по дуже такій стидній статті, це кіднепінг фактично, да? На які ще ми очікуємо провадження? Тобто будуть от те, що найближчим часом, те, що реально ще може там в юридичній площині розказати світу і зафіксувати, що ось це воєнний злочинець, що ось Росія – це диктатура і агресивна країна? Так, безумовно, будуть і такі провадження зараз активно власне розвиваються, і нові прізвища будуть фігурувати як від виконавців, так і тих, хто організовував і планував. І рішення як українських правоохоронців і судових органів, так і, зрозуміло, робота України в міжнародних правозахисних інституціях. І на відміну від бутафорських рішень рашистських псевдоправоохоронців, будь-яке українське рішення української прокуратури, офісу прокурора, Служби безпеки, ДБР, МВС, провадження і так далі, воно справді лякає фігурантів з боку Росії, чи це державні зрадники, чи це воєнні злочинці, тому що Україна – частина вільного демократичного світу. І подібне рішення з боку України, ну, означає, що фактично ось на території Росії це поки що людина може себе почувати в безпеці. І то, наскільки це можливо, враховуючи долі інших злочинців, колаборантів, з якими щось трапляється на території РФ. А далі вільний світ, дорога закрита і заборонена. І краще ставати не буде, буде ставати тільки гірше. А от цікаво, до речі, з приводу того, чи можуть себе почувати в безпеці навіть ті, хто лиже жопу просто, дупу Путіну і системі, і каже, війна в Україні, клас, давай. От дивіться, ця гола вечірка, яка, ну, здавалося б, спочатку як щось таке дурня якась, і навіть я не звертала уваги. А тепер я дивлюся, що це, в принципі, вже розвертається в тенденцію. І для них це може мати великі наслідки з точки зору, що там у них відбувається в суспільстві. Тому що, в принципі, ті, хто, ну, найбільші лизодупи путінські, Кіркоров, Лоліта, хто там, Білан, ну, тобто це все от як таке, да? Вони зараз, після цієї голої вечірки, вони зараз на собі відчують все те, що відчували ті, хто там підіймав голос проти, а яких вони топили. Тобто, що це за тенденція? Чи можемо ми казати не просто, а от, ну, що це означає? І що це означає з точки зору того, що чекає всіх, хто буде підтримувати, да, Путіна? І що хоче Кремль показати, якби тим, що зараз своїх же, які ж їх підтримують, да, от таким чином, там же просто санкції, я не знаю, чим закінчиться, там уже і справи заводяться, і з усіх концертів їх вирізають, вони вже навколішки всі впали, просяться, а нічого. Ну, зараз самий час, звичайно, Лолітам і Кіркоровим спробувати виїхати за кордон, просити політичного притулку, покаятись за багаторічні скоєні злочини і виправдовування цього кремлівського режиму, ну і почати говорити правду, на яких умовах вони підтримували, чого підтримували, навіщо і так далі. Лоліта має там навколішки стати і просити пробачення перед українцями і одеситами, зокрема. Звичайно, не треба їх пробачати, це сміття і наволоч, і нічого там щирого не буде, але вони принаймні збережуть якісь, ну, своє життя і в безпеці, і якісь залишки своїх статків, поки зовсім ці новітні чорносотенці і так далі їх там не розгромили. Пропаганда, диктатура передбачає, що постійно треба боротись, і це важлива складова диктатури, не лише зовнішнім ворогом, і навіть не стільки зовнішнім ворогом, скільки постійно шукати нових внутрішніх ворогів. І оскільки навіть люди, які схожі на внутрішніх ворогів з точки зору серйозної опозиції, або фізично ліквідовані, або сидять за ґратами, або виїхали за кордон, ну ось тепер така потішна опозиція, та, яка не відповідає скрепам, там, руському міру і іншій шизофренії, призначається, ну, в принципі, з тих, хто не може дати здачі, з абсолютно таких клоунів і блазнів, якими, в принципі, є представники придворної російської цієї поп-культури. Тобто це справді люди, які зі столу і з-під столом харчувались в Кремлі завжди,
І ось, ну от тепер мають зробити висновки, яка доля на них чекає. Подальший розвиток, подальша закритість російського суспільства передбачатиме все більше ще нові маразматичні рівні російської пропаганди. І тому так, оцей малюта Скуратов прийде до кожного, хто навіть вважає себе прихильником Путіна. І потім за ґрат, або перетворившись на якогось бездомного волоцюга, ну, якийсь черговий Кіркоров буде писати листи Путіну про те, як він любить Володимира Володимировича, як його неправильно зрозуміли, і, або, наприклад, так клеветали. Ну, власне, ми в їхніх відео це все і бачили, і спостерігали. Вони самі будували цей русський мір, тільки думали, що будували його для пересічних ванюшок на території РФ, а виявилося, що будували в тому числі і для себе. І у колективного Путіна немає жодних підстав жаліти там колективного Кіркорова і різних леліт, і робити цього точно не будуть. Так навіть за принципом сексуальної свободи. Тобто там, не знаю, 80-70% російської шоу-бізнесової тусовки, вони нетрадиційної орієнтації. В принципі, ну там дуже сильно це ніхто там не, якби, не ховає. Але коли Росія почала, ну, не просто там закони приймати проти геїв і лесбійок і так далі, а просто вже відкрили лікарні, як у радянські часи, для того, щоб примусово, як відхилення, як начебто, да, психічне, лікувати тих, хто не традиційної орієнтації, вони ці всі шавки, вони ж побігли що робити? Підтримувати Кремль, та давай, цих всіх лікуй. Ну так Кіркоров зараз сам може опинитися в такій лікарні, де його примусово будуть від гейства лікувати, а дітей його вже кажуть про те, що ви робите? Треба дітей вилучати з сім'ї, в інтернат, забирати в нього. Ну, звичайний фашизм або звичайний сталінізм виглядає саме так. І це люди, які захоплювалися ось цим радянським минулим імперіалістичним і допомагали Путіну будувати ось це минуле вже в сучасній російській реальності. І пробували цю реальність зробити і також і для України актуальною. Не вийшло. Ну ось що виходить для самої Росії, можемо спостерігати. В цілому ця історія... Ну, скажімо так, не є операцією українських спецслужб, але результатами ми точно можемо бути задоволені. Пане Андрію, я дякую вам за цю розмову, дякую вам за інформацію. А я хочу, щоб ви там на фіналі нашої розмови сказали нашим глядачам якісь слова, побажання. От що ви бажаєте у 2024 році всім нам? Зрозуміло, що у кожного українця в Україні насамперед і в світі, де в мене були одне побажання – це перемога і мир. І зрозуміло, що ви, захисники наші, повинні бути живі і здорові. Наші захисники, які знаходяться в полоні, повернутися з російського полону. Україна має повернути території і людей, це дуже важливо. І розвиватися як успішна складова цивілізованого, вільного, демократичного світу. І тоді буде у нас і достаток, і розвиток, і свобода, демократія і багато інших потрібних речей, без яких успішних і щасливих країн і народів, ну, просто не буває. Так історично склалося. Тому хочу побажати і собі насамперед, але всім нам, всім українцям, щоб в новому році Україна стала ще більш невід'ємною частиною того самого вільного демократичного світу, і, звичайно, щоб ми максимально наблизили ту саму омріяну перемогу і українську перемогу і український мир. Я вам дуже дякую, пане Андрію. Слава Україні! Дякую вам. Героям слава!